Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 76 ми вивчили 5 культурно-семантичних розбіжностей між англійською в США та Об'єднаному Королівстві. А зараз на уроці 77 розберемо 10 найпоширеніших запитань на співбесіді англійською мовою по роботі. Чи не хотіли б ви отримати високооплачувану роботу? Боїтесь співбесід по роботі настільки, що ваші руки тремтять і потіють? Ви провалюєте їх увесь час, і ваша самооцінка стрімко падає вниз? Виникають труднощі під час інтерв'ю по роботі, особливо коли інтерв'ю проводиться англійською мовою? У даному відео я надам важливу допомогу, яка стане в пригоді на співбесіді англійською мовою та цінні поради про те, як успішно її пройти. Крім того, поясню, як уникнути помилок під час інтерв'ю, а також поговоримо про поведінкові моменти. Отож, пропоную розглянути 10 найпоширеніших запитань під час співбесіди англійською мовою та найефективніші відповіді на них та пояснення. Перше поширене запитання на співбесіді англійською мовою – «Can you tell me a few words about yourself?» Can you tell me a few words about yourself? Чи можете розказати мені кілька слів про себе? Can you tell me a few words about yourself? Це, мабуть, найлегше і найпоширеніше запитання на співбесіді. Пам'ятайте, що у вас є 2 шанси справити хороше враження. Коли ви вдягнені належним чином і коли розкриваєте свого рота. Відповідь на перше запитання є надзвичайно важливим, оскільки вам доведеться довести, що ви є підхожою кандидатурою на цю посаду. Розкажіть вашому потенційному роботодавцю про ваші 2 чи 3 досягнення і досвід на попередній роботі та поєднайте їх з вашою майбутньою роботою. А зараз порівняйте варіанти відповідей на це запитання та оцініть, яке найбільше підходить на співбесіду. Перший варіант. My name is Mark, I am 30, I'd like to have this job very much. Мене звати Марк, мені 30 років, мені дуже потрібна ця робота. My name is Mark, I'm 30, I'd like to have this job very much. І другий варіант. My name is Mark, I've been an English teacher for more than 10 years. I have a PhD in linguistics and TESOL certificate. As I have been teaching children for many years, they like me and I like my children. So teaching is definitely my calling. Мене звати Марк, я вчитель англійської вже більш як 10 років. У мене диплом доктора філософії з лінгвістики та сертифікат TESOL. Оскільки я викладаю вже багато років, я люблю дітей і мої діти люблять мене. Таким чином, викладання повною мірою є моїм покликанням. My name is Mark. I've been an English teacher for more than 10 years. I have a PhD in linguistics and TESOL certificate. As I have been teaching children for many years, they like me and I like my children. So teaching is definitely my calling. Очевидно, другий варіант B підходить значно більше, оскільки тут надається інформація як про освіту, так і про досвід з чіткими, короткими, важливими деталями. Друге поширене запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «Do you know anything about our company?» «Do you know anything about our company?» «Ви щось знаєте про нашу компанію?» «Do you know anything about our company?» Дуже важливо зрозуміти місію компанії та показати, що вам це надзвичайно важливо. Тому прочитайте кілька ключових слів і фраз з сайту компанії і використайте їх у своїй відповіді. Якщо місія компанії полягає в тому, щоб подавати каву своєму начальнику кожного ранку, ви можете ствердно підтвердити,
що ви свято вірите в такий підхід, тому що це може сприяти дружній атмосфері у компанії. Третє поширене запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «Why do you want this job?» «Why do you want this job?» «Чому ти хочеш цю роботу?» «Why do you want this job?» Звичайно, перша річ, яка спадає на думку, коли ми чуємо таке запитання – це висока зарплата. І зрозуміло, що все, що нам потрібно – це гроші. Але все ж, я б не рекомендував вам використовувати словосполучення «high salary» – висока зарплата у вашій відповіді. Якщо це IT-компанія, ви можете сказати, що вам подобається взаємодіяти з людьми, і вам дуже подобається допомагати людям розв'язувати різні проблеми. Ви також можете сказати, що у вас пристрасть до освіти вже роки, або те, що компанія дійсно справляється зі своєю роботою. Четверте, найпоширеніше запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «What are your strengths?» «What are your strengths?» «Які ваші сильні сторони?» «What are your strengths?» На це запитання не давайте відповідь про свої людські якості, а будьте більш конкретними і назвіть кілька сильних сторін, які були б надзвичайно важливими та релевантними для вашої майбутньої посади. Якщо ви подаєтесь на посаду менеджера по продажах, ви можете сказати, що ви вміло справляєтесь у переконуванні клієнтів, persuasive communication, і побудові взаємовідносин, relation building. Ви можете розповісти про ситуацію з минулої компанії, як було надзвичайно важко продати продукт своєму клієнту, а ви переконали і схилили його купити той продукт. Наступне найпоширеніше запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «What about your weaknesses?» «What about your weaknesses?» «Як щодо ваших слабких сторін?» «What about your weaknesses?» Інтерв'юер надіється на вашу обізнаність собою і чесність у цьому питанні. Недобре, коли ви говорите, що ви ідеальні і у вас немає жодних слабких сторін. І також не дуже добре, коли ви стверджуєте, що ви погано справляєтесь з подачею роботи в терміни. Тому дуже важливо досягнути балансу і золотої середини в цьому питанні. Ви можете сказати, що у вас погано виходить і ви боїтеся виступати на публіці. Але ви боретесь з цим і записались на курси ораторського мистецтва, щоб перебороти свій страх. Шосте найпоширеніше запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «Where do you see yourself in 5 years?» «Where do you see yourself in 5 years?» «Де ви бачите себе через 5 років?» «Where do you see yourself in 5 years?» Перед тим, щоб відповісти на дане запитання, вам необхідно попрацювати над встановленням реалістичних цілей, і ваш роботодавець чи інтерв'юер має зрозуміти, що ви надзвичайно амбіційна людина. Тому, якщо ви обіймаєте посаду молодшого менеджера, цілком реально, що через 5 років вас зможуть підвищити в посаді аж до професійного старшого менеджера. Сьоме найпоширеніше запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «Why did you leave your previous job?» «Why did you leave your previous job?» «Чому ви залишили свою колишню роботу?» «Why did you leave your previous job?» Щоб відповісти на це запитання, вам потрібно сказати, що ви вже дозріли взяти на себе нові обов'язки і можливості, і що ця роль на новій посаді підходить вам більше, аніж посада на вашій попередній роботі. Відповідь, що ви звільнились за власним бажанням або що вам дозволили піти, також може бути. Восьме найпоширеніше запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «What type of work environment do you prefer?» «What type of work environment do you prefer?» Якому типу робочого середовища ви віддаєте перевагу? «What type of work environment do you prefer?» Те робоче середовище, яке ви збираєтесь описати, має бути подібним до того середовища, яке панує у компанії. Тому будьте конкретними. Дев'яте найпоширеніше запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це «How do you deal with pressure and stressful situations?» «How do you deal with pressure and stressful situations?» Як ви справляєтеся з тиском та стресовими ситуаціями?
How do you deal with pressure and stressful situations? Даючи відповідь на це важливе запитання, ви можете надати приклад з вашого минулого місця роботи, де вам давали багато завдань, і на щастя ви справлялись з усіма завданнями, розбиваючи їх на дрібніші завдання і встановлюючи пріоритети. І останнє, 10-те, найпоширеніше запитання на співбесіді англійською мовою по роботі – це What are your salary requirements? What are your salary requirements? Які ваші вимоги до зарплати? What are your salary requirements? Перед тим, як відповісти на це запитання, вам слід відвідати різні сайти і знайти інформацію про посаду, на яку подаєтесь, і знайти найвищу зарплату. Також ви маєте дати вашому інтерв'юеру знати, що ваші уміння дуже цінні, що ви готові до переговорів і що ви дуже гнучкі у цьому. А на які з цих запитань найважче було б відповісти вам? Залишайте свої коментарі і не бійтесь співбесід по роботі. Успіхів! Друзі, підтримайте мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо подобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай, па-па.